Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежить у спрей для наших людей. Дональд Трамп давав інтерв'ю журналу «Тайм». З якої нагоди? З тієї, що, відповідно, сам Дональд Трамп опинився на обкладинці цього самого журналу. В інтерв'ю журналу «Тайм», який щойно визнав Дональда Трампа людиною року, обраний президент США, зробив три ключові заяви щодо російсько-української війни. Трамп визнав, що дозвіл війни Росії проти України насправді виявився складнішим, ніж він припускав. З проблемою Близького Сходу легше впоратися, ніж з тим, що відбувається між Росією і Україною. Ну, тобто, каже, ми думали, що це все можна завершити за 24 години, а виявляється, що ні, так не буває. Ну, і друга його позиція стосовно цього всього. Трамп розкритикував Київ за удари американським далекобійним озброєнням по території Росії. Я різко проти постачання ракет, які б'ють на сотні миль в глибину Росії. Навіщо ми це робимо? Ми просто ескалуємо війну і робимо гірше. Ну і третя його теза, яку він озвучив, знову ж таки, журналу «Тайм», Трамп заявив, що не покине Україну, оскільки її підтримка з боку США є важливим у переговорному процесі. Я хочу досягти угоди, і єдиний шлях досягти угоди – не кидати Україну. Я розумію, що я вас заплутала, мені здається, що я заплуталась сама насправді, і, відповідно, журналісти «Тайм» теж, певно, трохи заплутались в цих самих відповідях, тому що мені складно зрозуміти, як можна не кидати Україну, при цьому не давати нам далекобійну зброю, щоб ми били вглиб території Росії. При цьому Трамп говорить про те, що це є важелем впливу на Росію при переговорах, і при цьому ми пам'ятаємо перший пункт українського плану – це, ну, там, вступ до НАТО, про нього взагалі не йдеться, як ви розумієте, та, і зброя далекобійна, якою би ми могли забезпечувати себе від подальших можливих атак Росії. Я не журналіст «Тайм», але мені би хотілося спитати у Дональда Трампа, яким чином ви собі бачите можливість переговорів з Росією, якщо Україна не матиме зброї, якою вона може завдавати ударів по території Росії. Тобто, що і чому Путін має зупинитися там, де він стоїть зараз, якщо Україна не матиме зброї, якщо Україна не матиме далекобійної зброї. Ми пам'ятаємо про те, що сам Дональд Трамп свого часу говорив про те, що війну треба зупиняти, тому що великі втрати має і Україна, відповідно, і Росія, і що 700 тисяч, які Путін вже поклав в український чорнозем, це вже поразка Росії, тому що так війни не ведуться. Тепер Дональд Трамп говорить нам про те, що далекобійної зброї, скоріш за все, Україні він не дасть. Більше того, він засуджує можливість бити вглиб території Росії. Я розумію, що Україна завжди може це робити власною зброєю, але вона ще не на такому рівні розвитку, не на такому рівні виробництва, щоб ми мали можливість поставити це прямо от на конвейер та і мати щодня певний арсенал для того, щоб бити вглиб території Росії. При цьому, знову-таки, Україна демонструє колосальні результати. Вона показує, що в той момент, коли Росія б'є якимись там орєшниками по Дніпру і каже про те, що вона б'є по підприємству, які підсумки ми маємо цього удару, ми бачимо результати їх удару по Запоріжжю, 11 вбитих цивільних, бо це була лікарня, відповідно, приватна. Ми бачимо, куди Росія намагається поцілити традиційно, а це дитячі майданчики, соціальні об'єкти. Ну і ми бачимо, як працює і як виконує свої військові обов'язки Україна, яка обирає для своїх цілей, відповідно, конкретні об'єкти на території Росії. Це нафтові сховища, це великі підстанції, які забезпечують російську армію, це цехи з виробництва безпілотників, ракет і так далі. Тобто
набагато легше, набагато простіше долати ворога на його території, знищуючи все це на складах, ніж потім намагаючись зловити все це в повітрі, коли це все летить на голови тилових міст України, назвемо це так. Але, тим не менше, поки конкретних відповідей від Трампа, знову ж таки, немає. Щоправда, це дія на випередження, вона дивна, бо перш ніж сісти за стіл перемовин, Трамп вже озвучує Путіну ті плюси, які він може використати на свою користь. Тобто він розуміє, що якщо Україні забороняють бити вглиб території Росії, то це означає, що в принципі, значить, в Україні не буде такої можливості. Значить, вона вже буде ослаблена, а значить, ми можемо бити орешниками, Х-59, 69-ми та чим завгодно, кавами по території України, і відповіді не буде. А по-друге, Росія думає про те, що якщо Трамп каже про те, що хочемо досягти якоїсь згоди, то відповідно ми можемо диктувати свої правила, і якщо Україна на них не погодиться, відповідно Трамп скаже, що вибачайте, значить нема то нема. Тоді ніхто не буде слухати Україну у цих самих перемовинах. Тоді який сенс в цьому всьому? Сам обраний президент США зараз готується до інавгурації. На цю саму інавгурацію він вже запросив Сі Цзіньпіна на цю свою інавгурацію, про це повідомляє CBS News. Запрошення китайському лідеру направили на початку листопада, невдовзі після виборів у Сполучених Штатах, але поки невідомо, чи він його прийняв. Крім Сі Цзіньпіна, на інавгурацію Дональда Трампа можуть запросити інших іноземних лідерів, зокрема угорського прем'єра Віктора Орбана, він теж у нас тут всюди фігурував. Говорять про те, що зазвичай такої практики в Сполучених Штатах не було, тому що інавгурація – такий внутрішній процес, і зазвичай на нього запрошують дипломатів, а не політиків. Ми бачимо, що Дональд Трамп і в цьому випадку також хоче війти в історію і бути тим лідером, який, відповідно, порушить ці правила з 1800 якогось там року. І також Дональд Трамп вже такий, знаєте, план-графік собі склав на перший день і планує в цей самий перший день після інавгурації підписати відразу 25 указів і директив на посту вже президента США, не обраного президента США, вже конкретно президента США після інавгурації. Вибраний президент хоче спричинити цим своїм кроком, діями фурор, своїми указами. Хоче це зробити, як ви розумієте, прямо першого дня. Роботи у нас буде багато, щоб всі ті 20 законопроєктів, як ви розумієте, потім обговорити, розглянути, подивитися, що в них, тому що очікується, що перші укази Трампа, вони посилять міграційну політику Сполучених Штатів, тому що Америка передусім, і про це Дональд Трамп говорив в своїх виборчих промовах, відновлять будівництво стіни на кордоні з Мексикою, про це теж Дональд Трамп свого часу обіцяв, збільшить видобуток енергоресурсів і обмежить політику позитивної дискримінації. І також планується скасувати низку указів президента Байдена. Що це будуть за укази, які хочуть якимось чином тепер перекреслити, ніхто не говорить. Так само я не бачу законопроекту про завершення війни за 24 години, як обіцяв кандидат у президенти Дональд Трамп. Сказала про 25 законів, сказала про те, що деякі з законів, які приймав, відповідно, або підписував Джо Байден, будуть відмінені. І у зв'язку з цим Конгрес США хоче оцінити наслідки припинення американської підтримки України. Про це повідомляє The Hill. Цікаво, що, знаєте, ленд-ліз вони вже, правда, завчасно не ухвалили, але зараз хочуть зрозуміти наслідки. Давайте будемо оцінювати. Звіт повинен включати вплив на здатність українських військових захищатися від російської агресії, якщо Сполучені Штати продовжать або припинять військову та економічну підтримку, а також якщо Сполучені Штати збережуть або відкличуть дозвіл на використання наданих Україні ракет великої дальності для завдання ударів вглиб території Росії.
Ну і законодавці хочуть, щоб керівники розвідки оцінили цей вплив цієї потенційної поразки України на інтереси національної безпеки США, включаючи можливу подальшу агресію з боку Росії, Китаю, Ірану і Північної Кореї. Ну, якщо вам здається, що цих ризиків немає, то вони якби є, і відповідно, я так розумію, що і в Конгресі це чудово розуміють, тому що перераховують відразу і Росію, і Китай, Іран і Північну Корею заодно. І знаєте, що цікаво? От, знову ж таки, вони говорять нам постійно про те, що планують, хочуть зменшити військову допомогу Україні, але коли говорять про потенційні ризики, які можуть бути для Сполучених Штатів, називають не Росію, та називають оцей союз, оцей анклав Росію, Китай, Іран і Північну Корею. Тобто, ще раз, Україна наразі дає відсіч чотирьом країнам, які зійшлися в одному спільному. Та чомусь вони вирішили, що їм буде простіше мати кордон з НАТО, якщо вони захоплять Україну, ніж Україну, яка вступить до НАТО. Наразі, до речі, про вступ в НАТО прям сильно не йдеться, як ви розумієте. Ну і оцю загрозу потенційну зараз мають оцінити, наскільки вона висока, наскільки вона конкретна, наскільки вона можлива, ну і, власне, наскільки Україна цей союз виснажила. Ну, зрозуміло, у Китаю дуже великі там свої резерви, в Північної Кореї резерви є, давайте скажемо, тому що ніхто не може їх оцінити, оскільки немає незалежної думки, що є в Північній Кореї. От просто Північна Корея все, що сказала, те ми віримо на слово, відповідно. Ну і Росія, яка доволі виснажилася за ці три роки. Я знову ж таки розумію, що у них там є доступ до того, щоб купувати зброю через треті країни. Я розумію, що які би не були санкції, вони все одно продовжують робити ракети. Ці ракети знову летять по території України. Дронами вони скористалися цього року більше, ніж минулого. Тобто, значить, вони знайшли оцю лазєчку, де вони можуть діставати ці комплектуючі. Але що стосується живої сили, то Росія в тому плані дійсно виснажена, і, скоріш за все, завтра-післязавтра вона не буде нападати на Сполучені Штати чи на інші країни. Я, в принципі, не думаю, що вона планує нападати на Сполучені Штати, але тут потенційний ризик нападу, я так розумію, що і на країни НАТО має оцінитися, не тільки на Сполучені Штати, інтереси національної безпеки США і що це за собою потім буде нести. Можливо, Дональд Трамп порахує, що за його наступні 5 років на посаді Росія не зможе напасти на країни НАТО і на Сполучені Штати, а тому ризиків ніяких для них немає. Може бути по-різному, тут важко щось сказати. Ну і доповідь має бути подана в незасекреченому вигляді, але може мати засекречений додаток і передана комітетам з питань розвідки Палати представників і Сенату, а також комітетам з питань Збройних сил, закордонних справ і міжнародних відносин та з питань асигнувань. Тобто, скоріш за все, якісь підсумки поверхневі ми теж з вами дізнаємося. Ну, я вже сказала про те, що ленд-лізу нам з вами в 2025 році не бачити, або ж механізму ленд-лізу, тому що там не тільки про ленд-ліз як процес йдеться, а це про механізм, який дозволяв нам отримувати зброю, минуючи всі бюрократичні процедури. Так от, у США Палата представників ухвалила оборонний бюджет 2025 року без продовження, відповідно, для нас з вами ленд-лізу. Закон про асигнування на потреби національної оборони на 2025 рік, відомий як NDAA, підтримали 281 член Конгресу, проти голосували 140 законодавців, і там 16 республіканців і 124 демократи у підсумку. В Сенаті документ розглянуть вже наступного тижня, і цього року в документі не закладають кошти на ініціативу з безпекової підтримки України, Ukraine Security Assistance, і, відповідно, оскільки фінансування на неї на 2025 рік авансом заклали у тогорічний закон у розмірі 300 мільйонів доларів, так нам пояснила пані Маркарова. І також в ухваленій редакції немає положення про продовження дії закону про ленд-ліз для України, хоча початково очікували, що воно збережеться, тому що воно було, відповідно, а потім десь пропало. Ну і от знову я кажу про те, що Дональд Трамп готується до інавгурації наразі, про те, що у Штатах планують оцінити ризики, а ще Дональд Трамп дає інтерв'ю. І цих інтерв'ю ми вже бачили кілька за останні дні. Зокрема, ми вже почули його
кілька цитат, які стосувалися України. Спочатку, як ви пам'ятаєте, коли Дональд Трамп оголосив, що він планує бути кандидатом в президенти, відповідно, він казав про те, що він щось скаже Зеленському, щось скаже Путіну, і завершить війну за 24 години. Потім він сказав, я пробую це завершити. Потім він сказав, що це складніше, ніж він думає. І потім він сказав, що вони все ж таки мають це зробити і врешті-решт поставити крапку в цій кровопролитній війні.